Одеська обласна державна адміністрація звернулась до міністра культури України Олександра Ткаченка з проханням порушити в установленому порядку клопотання перед Кабінетом міністрів України про надання Одеському художньому музею статусу національного закладу. Про це йдеться в офіційному листі за підписом голови Одеської ОДА Сергія Гриневецького, що є в документах, які надійшли в редакцію видання «Лівий берег». У зверненні згадується, що Одеський художній музей дотримується всіх стандартних вимог до музейних установ, підтримує важливі національні проекти на високому професійному рівні, активна взаємодія з музейною спільнотою по всій країні та є важливим туристичним магнітом області. Якщо установі нададуть національний статус, вона має перейти з обласного бюджету на державний, а це у свою чергу означає, що її фінансування значно зростає. Нагадаю, директор закладу Олександр Ройтбурт помер на 60-му році життя 8 серпня.